Маргарита Сурженко – копірайтер, фрілансер, письменниця. Народилася в Луганську. Вищу освіту отримала в Києві, де зараз і живе. Авторка двох книг – АТО – «Історії зі Сходу на Захід» і «Нове життя – історії з Заходу на Схід». Каже, що полюбила рідне місто тільки тоді, коли повернулася до нього у 2012 році. Вважає себе спадковою оптимісткою та після видання другої книги починає відчувати себе як письменниця. Вітаю всіх на 9 каналі «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимирова і в гостях у мене сьогодні пані чи панянка? Панянка. Панянка краще. Маргарита Сурженко. Сьогодні вона в якості письменниці, хоча письменницею, наскільки я зрозуміла, себе не вважає. Чи вважає? Ну, вже починаю вважати. Вже так часто називають мене письменниця, що я вже повірила в те, що я письменниця. Ну, ще доказом є моя друга книжка, яка ось вийшла нещодавно. Дві книжки. Так, вже. Тому що дві книжки, то вже точно письменниця. Тому що кажуть, що коли одна, це ще, як кажуть, одна дитина – це пів дитини. Да? Так і тут. Я дуже часто чула про те, що видавці радять людям, які збираються писати, після першої книжки не гаяти часу, а швидко писати і видавати другу. Ти таки чула про себе? Ну, чула. В принципі, ця книжка, до речі, була відразу написана після першої, ось, але так вийшло, що вона побачила світ лише через рік після того, як була написана. От, ну, і так було дуже великим щастям те, що надрукували першу книгу. Бо, як відомо, що зробити це невідомому автору дуже важко. Ось, і в країні у нас криза, і мені всі казали, що забудь про те, щоб бути письменницею, про те, щоб писати, тому що нікому це не потрібно. От, і видають тільки тих авторів, які всім відомі. Ну, або ж, якщо ти там заплатиш гроші, то теж можуть видати тебе. От, і, в принципі, я не вірила в це і казала, що ні, в принципі, творчість переможе, якщо це від душі, то варто писати, не здаватися, от, і бороти за свою творчість. От, і так, коли я дописала першу книгу, а то «Історія зі Сходу на Захід», то я вирішила боротися за неї, ось, і думала, що доведеться бігати по видавництвам з рукописом і казати, подивіться, це моя книжка, ось, вона варта того, щоб її надрукували. От, але вийшло все набагато простіше, в принципі. Треба пояснити глядачам. Маргарита Сурженко – луганчанка. Так. За ці два роки вона написала дві книжки, чи за півтора роки, мабуть. Да? Перша книжка називалася «АТО. Історії зі Сходу на Захід», і друга книжка називається «Нове життя». І крапка. Історії, да. Чи «Історії з Заходу на Схід». Так? Можна, да, і так казати, «Історії з Заходу на Схід». Ти луганчанка, ти живеш у Києві. В принципі, ну, безглузде питання, чому ти живеш у Києві. Як тобі, ну, скажімо, не боляче називатися переселенка, біженка, вимушена переселенка, мігрантка. Угу. Як? Ну, взагалі, я насправді навчалась в Києві, і це мені таке рідне місто, можна сказати. От, і переселенка я себе не вважаю, тому що ми, в принципі, вже передали квартиру в Луганську. От, я вважаю себе звичайною українкою, яка працює, от, і заробляє собі на життя. І, в принципі, я не користуюсь тими якимись привілегіями, якщо це так можна сказати, бо зараз багато є таких виплат для переселенців, ось, тобто, ну, не... Ти спілкуєшся з земляками? Ну, так, звичайно, спілкуюсь. І це дуже делікатна, як на мене, тема. І я, наприклад, вважаю, що волонтери, які працюють саме з переселенцями, це одна з найскладніших тем, тому що психологічно люди з інших регіонів, які приймають гостей, скажімо так, незваних, в принципі, да, але вимушених, не всі однаково їх сприймають. Хтось каже, так, вони люди, такі як ми, і всі ми можемо опинитися в такому становищі, і треба їм допомагати. Але є інші, які кажуть, самі винні. Угу. Ти, мабуть, чула це неодноразово. Ну, так. Ти людина звідти, ти знаєш ментальність. Ментальність Луганщини, ментальність Донеччини, мабуть, менше, але теж знаєш, да? Угу. Де золота середина? Всі люди різні, чи все-таки в масі однакові? Ну, я розумію тих і тих людей, і тих, які готові ділитися, тому що у них багато любові, да, і вони не можуть пройти повз ту людину, якій потрібно, і вони їй дають, і допомагають. І я розумію, що якби таких людей не було, то я б не знала, де я була зараз. Тому що був такий момент, коли ми виїхали з Луганська, і у нас не було грошей для того, щоб орендувати квартиру. І ми розуміли, що ми не можемо дуже довго жити у друзів. І нам дійсно допомогли волонтери, і вони нас поселили в селищі біля Шацьких озер у дуже добрих людей, які нас просто приютіли. От, і сказали, ось вам інтернет, ось вам всі умови, нічого не робіть, відпочивайте, бо вам так складно, ви тільки що повернулися з війни. От, і вони нам всіляко допомагали для того, щоб я могла дистанційно працювати і заробляти
заробляти собі гроші. От, і, звичайно, ми дуже вдячні, ми розуміємо, якби таких людей не було, якби всі були такі егоїстичні і казали, що ви самі винні, то ну, було б нам дуже складно. Але разом з тим я сиджу по собі, і я розумію, я пам'ятаю, як я в Луганську дивилась на тих людей, які засуджували людей, що виходять на Майдан, які казали, що краще сидіти вдома і нічого не робити. І я розумію, що в принципі через таку низьку політичну культуру ну, люди в принципі дійсно винні якоюсь мірою в тому, що сталося. Да? І дійсно, особливо якщо у людей йде така внутрішня злоба і ненависть до всієї України, да, то дуже важко якось протидіяти цьому ще й допомагати таким людям. Луганськ – це Україна для тебе? Так, Україна. Ти писала, що, що в дитинстві ти замислювалася на тему, чому в Україні, в українських містах, там, де ти жила, Луганськ – це Україна, розмовляють російською, переважно російською, користуються російською. Тебе це справді дивувало? Ну так, дійсно дивувало, тому що ми вчили українську як іноземну мову. От, і це було так дивно приходити додому і казати, там, мама, ти знаєш, ми сьогодні вивчили, що красний буде червоний, ну ось так от. А в родині спілкувалися російською? Так, російською. А і потім вже, коли я зростала, то ми грали в таку гру, там, давай говорити українською, хто перше скаже російське слово, той там винен 5 копійок. От, і дійсно дуже в мене була така мрія просто поїхати в Київ і розмовляти українською мовою вільно. І спочатку, коли я приїхала, мені якось так пощастило, мрія здійснилася, що мої друзі, вони були переважно з Західної України, і у мене була така, така можливість тренувати українську мову, і вже зараз я можу вільно спілкуватись. А тоді це теж так було важко, так як Янукович, інколи говориш, а потім думаєш так, як буде українською. Коли ви грали, ти не розорилася на 5 копійок? Ти вигравала? Ні, насправді нормально все було, я думаю, все якось чесно було. А в Луганську це було якось, ну, не прийнято просто розмовляти українською. В принципі, ти ж її вчила в школі, тобто ти могла собі дозволити спілкуватися, а не тільки грати. Але це не сприймалося? Ну, якось, да, всі чимось російською розмовляли і це було дивно, навіть, можливо, якийсь такий психологічний дискомфорт, бо ти розумієш, що якщо ти зараз підеш в магазин і скажеш українською, на тебе будуть так дивитися, а можливо, насправді це ти собі сам уявляєш так і ніхто б так, ніби так, ти приїжджа якась, так? Ну, можливо, так. Ну, це сприймається з негативом якимось чи просто дивно? Я думаю, що дивно. Я думаю, все від людей залежить. Я думаю, хтось навпаки позитивно це сприймив. Якби я почула від когось українське, б навпаки подумала, от молодець людина. А хто твої батьки? Ну, у мене мама виховувала, вона працювала лікарем в санстанції. Угу. Тобто інтелігентна родина, ну, все-таки, так. як не крути. Бабуся в мене була дуже патріотичною, теж такою активною патріоткою, і вчила мене хрестиком вишивати, українських пісень співати. Якось я думаю, що це генетично інколи передається така любов. В Луганську? В Луганську так само. Ну, в мене ж, в принципі, в Луганську дуже багато людей некорінних мешканців, а тих людей, які завозили туди, коли відбувалася індустріалізація. І так моя прабабуся, вона взагалі з Херсонського селища, і там українською розмовляли. Але вона приїхала до Луганська працювати на заводі, от, ну і на російську перейшла. Територія, де твій дім колишній, скажімо так, де твоя мала батьківщина? Як ти її вважаєш? Окупованою? Тимчасово окупованою? Ну, сподіваюся, тимчасово окупованою. Ну, це окупація тобі? Так. Тобі доводилося бувати там після початку АТО? Ні, насправді ми поїхали, ось як ми думали, на тиждень з сумочкою такою. І вже думали, що скоро все закінчиться, ми повернемося, але досі так і не повернулася туди. Тобто ви збиралися з мамою повертатися в Луганськ? Так. Спочатку поїхала я, у мами в мене була більш оптимістична, і вона продовжувала ходити на роботу, коли вже там все було більш небезпечно і небезпечно. Там? Так, в Луганську. От. А я з дитиною поїхала, і, в принципі, ми все чекали, коли звільнять і можна буде повернутися, але розуміли, що стає все гірше і гірше. І коли вже мені моя мама подзвонила через місяць і сказала, все, я купляю квитки, я вже в'їду, то я вже зрозуміла, що дійсно там все ну, дуже погано, навіть якщо моя мама не витерпіла. А гірше ставало що? Небезпечно? Чи починали їздити складно? Гради по місту, і були ці вибухи більш потужнішими, і вже починали стіни тремтіти. Ну, коли я була, то найбільш небезпечнішим було, певно, те, коли починали захоплювати військову частину недалеко від нас і стріляли. Ну, тобто ми чули автомати. Але це було десь 10 хвилин від нас. Таке враження було, що це дійсно під вікном, але насправді ну, ми розуміли, що це далеченько. І якби небезпеки такої немає. Але ось коли вже моя мама була, то дійсно вона чула ці гради і ну, снаряди були. А дитині потужні. Скільки років? 5 років буде в березні. Ну, тоді йому було ось 3. Розуміє, що відбувається? І ну, чому він не вдома? Так, розуміє. Він зараз по телевізору, коли бачить танки, то для нього це вже Луганськ відразу така асоціація. Тобто танки – це Луганськ, це дім. Він хоче
назад? Ну, вже Києві? Зараз, я сподіваюся, що не хоче. Спочатку, коли ми переїхали, то він дуже сумував, хоча я не розуміла чому, бо начебто в Києві комфортніше, краще, кращі садочки, більше майданчиків, парк гарний, і зоопарк, ну і все для дітей. Але він дуже його тягнуло назад до Луганська. Як його звати? Стасік Станіслав. Станіслав, дуже гарне ім'я. Я нагадаю, що це проект «Пані та панове». У нас в гостях молода українська письменниця Маргарита Сурженко. Вже дві книги її готові, можна їх придбати і почитати. А ми продовжуємо спілкування. Дитина тягнеться до Луганська, тому що батьківщина, незважаючи на те, що може в Києві щось і цивілізованіше, може і краще. Ти повернулася б, якби все закінчилося? Ну, могла б жити на два міста, наприклад, в принципі? Я б дуже хотіла повернутися туди з культурною місією і ось доводити людям навіть своїм прикладом те, що, в принципі, Україна – це прекрасна країна, і не треба її боятися, і не треба її ненавидіти, от, і запрошувати людей на Західну Україну, от, і привозити людей з Західної України до Луганська. Ну, це було б дуже класно, тому що я розумію, що рано чи пізно це мало б закінчитися, да, і нам потрібно якось будувати мости, от, а не стіни. І для того потрібні такі взаємообміни на культурному рівні так само. А якщо переможе ЛНР? Ну, це такий просто страшний сон, я не думаю, що так буде. Я якось по життю більш оптимістична. В принципі, я розумію, що да, вигідно, можливо, і з однієї, і з іншої сторони, щоб там була така гаряча точка, якась, можливо, невизнана держава. От, але, ну, сподіваюся, що все ж таки не даремно так було багато сил від України втрачено. Є там друзі зараз? Ні, всі переїхали. Всі переїхали. Всі, хто так могли бути друзями, всі переїхали. Ну так. А вороги є? Ні, немає. Теж немає. Просто є люди, які просто іншої думки, так, скажімо так. Скажи мені, будь ласка, от, звісно, по телебаченню показують нам не все. Не все можемо, не все хочемо. В принципі, не все може і потрібно показувати, щоб не спотворювати думку, тому що, ну, багато людей, поки не побачать на власні очі, вони все одно не сприймуть телевізійну картинку так, як є. Що взагалі відбувається? Чому Луганщина, Донеччина, скажімо так, якась велика досить маса людей, так, вважає себе, ну, частиною якоїсь іншої спільноти, не української? Чому так сталося? Ми говорили з Павлом Гудімовим, він вважає, що це результат гуманітарної катастрофи, тому що Україна, в принципі, ніколи дуже не цікавилася, що там відбувається на Луганщині і Донеччині. Вона цікавилася тільки, як, ну, скажімо, промисловий якийсь регіон. І не дуже місіонери, такі як ти, зараз говориш, що ти поїхала б з культурною місією, рвалися туди з культурними місіями. Якої ти думки? Чому так сталося? Ну, дійсно, не варто забувати про те, що це зомбування тривало 20 років. І були місцеві луганські телеканали, по яким постійно казали, що Україна не існує, що це помилка, ну і таке. Тобто так і казали? Так, ну, ось такі слова, на які, наприклад, я включала, і думала, що це замаячня, і виключала. Але я розумію, що багато людей, да, під це готували там їсти, і, в принципі, це така була начебто фонова передача, але вона ось їх підсвідомо все одно продовжувала зомбувати. І дійсно дуже багато людей там є корінних росіян, і вони більше спілкувалися з людьми з Росії, і вони дивилися російські канали, і вони дійсно, ну, ось росли і жили в такому середовищі, в принципі, більш російському, да, їм була ближче та держава, та стабільність, начебто, да, про яку казали по російським телеканалам. І в цю машину пропаганди російську вкладається просто і зараз продовжують вкладатися мільярди доларів. І тому дійсно нам Україна взагалі нічого не робила, да? Ніяк не протидіяла 20 років. От. Тобто Україна винна? Ну, так, да, в принципі, винна, я вважаю. Через те, що не допомагала культурно якось ділитися, да, і допомагати. Нічого не пропонувала там на противагу, скоріш за все. Ну, так. Так? Тобто там тільки російське телебачення було, україномовного не було. Ну, так? Були українські канали, ну, але ж я кажу, ось багато моїх знайомих, вони дивилися саме російські канали. Я навіть пам'ятаю, як ми святкували день народження у моєї подруги і її сина. От, і все це дійство відбувалося під час того, як транслювалися російські канали і показували російські новини про те, що там фашисти вже там скоро під'їдуть до Луганська і захоплять їх. Тобто фашисти. Люди вірять в те, що є фашисти. Ось тут, наприклад, Дніпропетровську, да, там жидобандерівці чи просто бандерівці. Думаю, вони в це вірять? Так, да, деякі вірять. І, до речі, є такий ще теж феномен, ось мені розповідав мій знайомий, про те, що він бачив людину, яка дійсно бачить ось цей град, да, ЛНР,
або ДНР, який стріляє в місто, по мирному місту, але він не вірить власним очам, він все одно продовжує казати, це українська армія. Ну, тобто, дійсно, це вже люди ну, так не сприймають реальність, а більше вірять тому, що їм показують по телебаченню, на жаль. Тобто для того, щоб спотворити реальність, не потрібні наркотики. Треба вкладати певну кількість інформації і робити це ну, так. систематично. Така інформаційна війна, яку ми, на жаль, програвали. Сумно, сумно, але ти оптимістка, ти кажеш. Звідки ти береш оптимізм? Ну, я думаю, що це генетично якось продається, оптимізм. Ну, і ще треба багато працювати, постійно робити щось, і тоді у тебе буде в кров виділятися гормон дофамін, який буде покращувати настрій. От. І не буде часу сумувати. Ти не вважаєш себе письменницею, але від того, що ти пишеш, від того, що ти тримаєш нову книжку в руках, дофамін виділяється? Ну так, це таке дуже приємно, звичайно, тому що це такий твій світ, він фантазії, такі картинки, і ти їх так по пазлікам витягаєш щось, і це така робота, і ось потім вона трансформується в такі книжечки, в такий папір, який можна почитати. І дуже приємно, коли ти отримуєш такий фідбек, зворотню реакцію, коли люди кажуть, що вони плачуть або сміються, що у них такі емоції всередині визивають твою творчість. Ну і ти розумієш, що це не даремно ти робиш. Перша книжка АТО «Історії зі Сходу». На захід, так? Угу. Розкажи про історію цієї книжки. Як тобі вдалося її видати? Ну, так, вона була написана ось в тому селищі, про яке я казала, коли ми жили на Волинській області. І потім ми переїхали до Києва. І ось я на Шацьких озерах? Ну, там десь годинку їхати. Ось ми якраз автостопом їхали. Така теж була моя мрія. Поїхати автостопом, ось вона здійснила за таких умов. І, до речі, у героїні у моєї з першої книги так само мрія здійснюється, але вона ось якраз зі сходу на захід подорожує через всю Україну автостопом. От, а як видала, просто погуглила, ввела видавництво України, і мені список такий випав кількох видавництв, і ось це було третє або четверте видавництво «Discursus», куди я надіслала книжечку, от, і спочатку я не вірила, що вони видадуть. Кажу, можна надіслати сюди, вони кажуть, так, надсилай, надіслала, вони пишуть, видамо. Дуже швидко, причому, бо книжечка перша була не така невеличка, і можна прочитати за один день, багато людей такий просто за один присіст читають. От, і вони написали, що видадуть, і я досі не вірила, поки, певно, не отримала ці книжечки, коли вони вже були видані. Який був наклад? 3000. 3000. Ну, нормально. Тобто 3000 людей тримали в руках твою книжку. Ну, трошки менше, ну, тому що, мабуть, так. Одна у тебе, одна у мами. Ні, але насправді ж люди ще й діляться. Я знаю, що, наприклад, моя мама послала своїм подругам, які живуть в Северодонецьку. От, і вона там ходила, просто, певно, через 20 людей одна книжка прийшла. Ще можна її купити? Чи є вона десь? Ну, я знаю, що перша вже закінчується, тому якщо хочете купити, то треба поспішати. Можливо, десь в книгарнях є. Ось, а ось другу можна спокійно купити. АТО. У тебе це не антитерористична операція, це три імені. Так, та? Ангеліна Толік і Оксана. Чому так? Ну, це так, якось спочатку, знаєте, це... Не я, це треба не у мене питати, а у музи моєї, тому що це так мозок швидко... У тебе муза чи муз? Давай визначимося, як так, ти думаєш? Так швидко мозок генерував ідеї якісь, що я просто, мені здається, нічого не робила, просто записувала. І спочатку це мала бути одна дівчинка, от і я писала від її імені, а потім зрозуміла, що ні, що я хочу, в принципі, показати і різних переселенців. Так, і так створилось, ну так виникло три герої. От, ну і так, в принципі, війна вона їх об'єднала, вони не знали один одного в Луганську. От, але ось така сумна подія, в принципі, вона їх змусила подружитись, закохатися, об'єднатися, пізнати справжню Україну, зустрітися в Чернівцях. От. Ти в Києві зустрічала земляків, яких ти не бачила в Луганську? Були такі зустрічі? Були, які да. Які зустрілися ви вже після, скажімо, початку подій і не вдома, так? Ну, в принципі, так, але ну, дуже рідко таке буває. Так у тебе муза чи муз? Думаю, муза, не знаю, натхнення якесь. Ну, я думаю, що у чоловіків, мабуть, муза, у жінок муз, ну, ми не знаємо, це щось таке ефемерне, мабуть, так? Натхнення, хай це буде воно. Хай натхнення, так? Хай це буде натхнення. Люди їхали з Луганщини, наскільки я зрозуміла з того, що ти розповідаєш про свою книжку, з різних причин, так? Хтось із патріотичних якихось, так? Поштовхів, люди їхали на Майдан і вже там залишалися, бо не могли повернутися. Хтось з інших причин, з яких іще причин, крім патріотичних, люди кидали? Зі я страху? Думаю, так, в один момент просто було небезпечно там залишатися, і тому люди їхали. І, до речі, дуже багато людей, вони не сприймають ту ідеологію, яка є там зараз,
але вони змушені повертатись туди, тому що просто ну вони не хочуть, наприклад, якщо це люди старшого віку, жити зі своїми дітьми, заважати їм. Да? Але вони розуміють, що вони навряд чи знайдуть роботу таку, щоб дала їм змогу знімати житло або навіть купити потім собі житло в Україні. І вони тобто в них немає іншого виходу, так? Ну так. Дім, в якому ти жила, він цілий, все нормально? Так, цілий, все добре. А взагалі Луганськ, він розгромлений сильно, на твою думку? Ну, ось моя мама, коли їздила туди, то вона каже, що в принципі ні, що так, якщо по центру їхати, то начебто нічого і не сталося. Але дійсно, якщо подивитись людям в очі, якщо побачити, ну, поспілкуватися з людьми, то ти розумієш, що люди пережили дуже страшні речі, що це така травма, і що, ну, дуже сумно. Це не відчувається, що там давай про другу книжку. Ти ж саме видавництво видало твою другу книжку. Це була твоя пропозиція, чи видавці тобі сказали: Маргарито, пиши. Як було? Я вже казала їм, що якраз я вже працюю над продовженням. От і так як перша книга продавалась добре, і вона навіть два рази побувала в топі продажів книгарні Єн, то ну зрозуміло, що людям ця тема в принципі цікава. І тому ну виникла відразу ідея написати, ну якось і видати вже і другу книгу. Щоправда, ось шкода, що вона вийшла тільки через рік після того, як була написана. От, але ну добре, що взагалі вийшла. Тобто ти її написала швиденько після першої. Просто так, я видати якраз, вдалося. Якраз їздила, ось презентувала першу книгу, і був такий час, я в поїзді десь в готелях дописувала якраз другу ось цю. Ну, ми з тобою говорили перед ефіром, що це не прибуткова річ, в принципі, за першу книжку ти гонорару не отримала, mm-hmm. тому що видавництво видавало власним коштом. За другу книжку, ну, невелика, скажімо, сума, так? Mm-hmm. Скільки? 2000 гривень. Так, якщо це можна озвучувати. Ну, нічого, ну, хай люди знають, що, знаєш, часто у людей є така ілюзія, що письменник – це така якась дуже багата людина, що він може собі дозволити не ходити на роботу, а тільки писати книжки. Угу. І у багатьох є знов-таки ілюзія, що писати книжки легко. Угу. Ти можеш собі дозволити не ходити на роботу? Ні, не можу. Ну, я дуже люблю свою роботу, насправді, і пишу, ну, як окремо від роботи. Але, знаєте, мені здається, якщо ви можете написати, ось як казав Лев Толстой, да, а Вакарчук казав, якщо можеш не робити музику, не роби музику, то я вважаю, що варто скористатись їх порадами. Тому що ось, ну, творчість – це таке щось, що просто з тебе ось, ну, лється. Якщо ти можеш собі дозволити спокійно жити, комфортно і не творити, то, ну, значить, ще, певно, не час творити, да? Треба ще пожити, треба ще понадихатися чимось. От, дійсно, для мене творчість була таке, що коли ти втомлений, ти вже засинаєш, але ти раз, і тебе щось, якась думка промайнула, і ти розумієш, що о, це ж такий просто яскравий епізод, який потрібно вставити ось саме сюди, де ти вже не писав, і ти просто відкриваєш серед ночі комп'ютер, записуєш все це. Тобто, якщо не лється, то викручувати, вичавлювати так, так. не треба. І це все, звичайно, робиться не за гроші. Я дуже вдячна навіть за невеличкий гонорар. Тобто, тому що я пишу не для того, щоб там бути популярною або щоб отримувати за це зарплатню. Це просто, ну, це щось те, що від душі є. Ну, знаєш, все попереду, я думаю. Якщо ти вирішиш, що письменництво займає весь твій час, то треба буде переходити на професійні рейки. Ну, хто такий професіонал? Це той, кому за роботу дають гроші, чию роботу купують, так? Твою роботу там, де ти працюєш, в основному, вже і купують, правда ж? Ну так. Значить, ти профі там. Якщо ти вирішиш, що ти вже не можеш, що твій час просто має належати письменництву, то, мабуть, так стане. Ну, ми подивимось, ми зустрінемось там за кілька років з тобою. Якщо вже буде повне зібрання творів Маргарити Сурженко, буде дуже класно. Я скажу, а пам'ятаєш? Ми з тобою говорили, що ти будеш письменницею. Але якщо ти не будеш письменницею, ти будеш щаслива? Що тобі треба для щастя? Ну, я думаю, певно, як і всі людині, кожній людині, якось лізти на свою гору і, в принципі, не здаватися, лізти ще вище і вище, отримувати насолоду від життя. От, і від того, що ти просто підкорюєш чергову вершину, от, досягати своїх цілей, здійснювати свої мрії. От. Ну, ти така наполегливий оптиміст. Ну, можна так сказати. Тобто ти не з тих оптимістів, які кажуть, а, все минеться, якось воно буде і там само собою. Да? Тобто ти для цього ще й працюєш. Ну, звичайно, я ні на кого не перекладаю відповідальність, я, в принципі, розумію, що треба працювати, а не жалітись на життя. Давай про другу книжку поговоримо. Якщо з першою, зрозуміло, читали її багато вже, другу ти зараз возиш Україною, знайомиш mm-hmm. з нею читачів, і вже тебе знають, впізнають. Є такі, які кажуть, а ми вас знаємо за першу книжку? Ну так, приходять на презентації періодично люди, які читали першу книгу, і дуже приємно, що ось їх так книга мотивувала завітати на зустріч і прийти на презентацію другої книги. Друга книга – це продовження першої, чи це окремий твір?
Ну, його, в принципі, мені здається, треба сприймати разом дві книжки. От. Але, в принципі, якщо ви прочитаєте першу і другу, то ну, там немає, там герої різні. От. Але ну, така концепція, в принципі, одна. Якщо не пов'язана героями, чим пов'язана? Тим, що це переселенці, тим, що у них нове життя, і тим, що ось є люди, да, яким почати це нове життя, в принципі, було більш легко, і у них було більше внутрішніх сил для цього. А є люди, яким набагато важче, але ну, не варто і про них забувати. В Києві багато робиться для переселенців? Ну, наскільки я знаю, є такі переселенці, які дізнаються про різні гранти, про різні допомоги, вони так крутяться. І так, ну, в принципі, їм суттєво легше. От, є такі, які, наприклад, влаштовуються на роботу, і у них нема часу на це, вони працюють. Угу. Тобто, хто хоче, той знаходить, ну, так? Якщо ти там переселенець, наприклад, ну, молодий, дужий, здоровий, якщо тобі вистачає енергії щось шукати, то ти знайдеш, перепонів ніяких нема. Дуже мені подобається, до речі, є такі пропозиції для переселенців, наприклад, відвідати безкоштовно курси IT. Тобто мені здається, що це такі найкращі можливості для переселенців, тобто чомусь навчитися для того, щоб потім себе десь застосувати. Тобто це не така риба, да, а саме ось удочка, за допомогою якої можна все життя себе потім годувати. Ти колись на свою адресу чула оце Луганська чи Донецька з образливими інтонаціями якимось? Можливо, дуже колись, коли я була студенткою, ось таке, але, в принципі, так як навіть не про себе, не в свою адресу, а просто про луганських і донецьких. Так як я, в принципі, навіть українською розмовляю, то мені навіть не вірили, що я з Луганська. І ось, навіть я пам'ятаю, нещодавно в спортзалі мене питав тренер, чи я не з Волинської області, бо в мене дуже схожа на Волинську область мова. Я казала, що я з Луганська, він подумав, що я жартую. Серйозно? Так. Тобто ти такий ходячий розвінчувач стереотипів про луганських, мабуть, чи про донецьких. А що можна, от що образливого кажуть про луганських і донецьких? От якщо ти чуєш збоку і ти розумієш, що людина хоче якось ущипнути, да? Ну, якось образити, що це, що говориться? Ну, про те, що це не дуже культурні люди, не дуже виховані, не дуже розумні і інтелігентні, можливо. Понаїхавши. Так. Ось про те, що, можливо, це такі корисливі люди, які хочуть ну, за рахунок когось жити. Ну, але я вважаю, що різні є люди ну, всюди. Дай мені свою книжку, будь ласка. От подивіться, це Маргарита Сурженко, дівчина з Луганська. Вона розмовляє українською. Навіть іноді думаю, що вона волинянка, да? Чи галичанка. В принципі, коли ми зустрілися, я могла б сказати, що вона з Дніпропетровська чи Запоріжжя. Чи навіть Харкова чи Одеси. Це не важ... ну, для мене це не важливо. Ось вона чує образливі слова іноді, да, про луганських і донецьких, що це люди низької культури. Ось ця луганчанка написала і видала дві книжки. І, мабуть, буде ще. Ці книжки читають. Тобто, знаєш, я дуже рада, що ти сьогодні в нас. Це дуже класно, що можна поговорити, поспілкуватися з людьми з того самого сходу, де зараз такі ну, драматичні, поки що драматичні, будемо говорити, події для України. І ти демонструєш справді те, що люди різні, а Україна одна. Це точно. Дуже тобі дякую, вважаю тобі удачі, бажаю твоїм книжкам довгого життя, бажаю, щоб книжок було більше, щоб твій син тобою пишався, а ми будемо пишатися тим, що ти була в нас. Я дуже хочу, щоб якомога більше людей подивилися це інтерв'ю, тому що ну, це зворушливо. Насправді, Ріта, це зворушливо, правда. Тому що ти щиро кажеш такі речі, які треба чути. Дякую, дякую за запрошення вам. У нас була молода письменниця, українська Маргарита Сурженко, дівчина з Луганська, яка видала дві книжки. Одна з них називається «Нове життя». І я бажаю Україні, щоб у неї почалося нове життя, щоб воно було мирне і щасливе. До побачення.